Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Magellan. Мене звуть Володимир. Ми сьогодні записуємо черговий відео-відгук від нашого дуже вдячного клієнта Наталії. Наталя, добрий день. Добрий день. Наталя нам хоче розповісти весь процес, який вона пройшла разом з нами. Тобто, коли вона до нас звернулася, ми їй допомогли у відкритті її зачіської трьохмісячної. Вона поїхала на працю на автозавод і залишилась дуже задоволена. Да. Наталя, дайте нам відповідь. Скажемо на таке питання, як ви звернулись до нас, як це відбувався процес, чи все вас влаштувало, чи все добре пройшло, і коли ви до нас звернулися? Ну, так сталося, що залишилася без роботи, сидіти вдома на вихід, рішили поїхати на заробітки, так як більшість українців. Чисто случайно, проходили мімо, підняли голову вивіска. Ну, рішили зайти. Ми до вас зайшли, звернулися літом, це був серпень місяць. Розпитали, висловили свої побажання, що б ми хотіли там бачити. Ви надали, ну, дійсно надана була інформація достовірна. Все доступно, так як для мене, як перший раз, що я їхала, для мене було все доступно, все понятно. Професійно надана інформація. І саме основне, що, може, ми такі клієнти привередливі трошки були. Саме головне, ви учли всі наші побажання. Тож, немало зіграло те, що коли ми туди приїхали, все вийшло дійсно так, як ви обіцяли. Що заробітна плата така, праця така, то про умови проживання такі, то. Тобто все, що ви нам говорили, все воно було дійсно так. І тож, дуже приємно, що вели ви нас весь путь, поки ми не приїхали додому, писали в вайбері, телефонували, цікавилися, чи все нам підходить, чи все нам не підходить, чи є робота, чи немає роботи. Ну, так що, я задоволена. Тепер більш детальніше поспілкуємось про безпосередньо процес праці. Як вам праця, як умови проживання були, більш такі, скажімо, побутові питання, побутового характеру, цінова політика, скажімо там, скільки вам вистачало по коштам? Саме, ну, важливо, що людей цікавить, це фінанси, скільки потрібно тратити, скільки ви брали з собою там на перший час. Більш детальніше, можете розповісти? По умовах проживання. Якщо так, по умовах проживання, у нас були умови проживання замечательні. Ми жили вдвох в кімнаті, а в блокові нас було четверо. Ми не ділили квартиру на 25 чоловік. Тобто так, як ви нам обіцяли, що у нас буде 4 чи 5 чоловік максимум, так ми й були. Ми жили в центрі міста. Біля нас було все рядом. Вода гаряча, вода холодна, стиральна машинка, холодильник, все це без питань. Wi-Fi. Тобто в Рокитанах всі комунікації є. Що нас багато людей запитують, от коли вони їдуть, це місто конкретно. Ми проживали не в Рокитанах. Ну, ви в Плезені, а от цікаво, в Рокитанах є. Тоже. В Рокитанах Wi-Fi є. То люди живуть в общежитях, є, звісно, вони це. Так як нам ось ми спілкувалися з людьми, то нам казали, є люди, живуть по два чоловіка в кімнаті, але є, звісно, і по чотири людини в кімнаті. Там надаються общежиття. Так же ж само там є і душеві, там є і, от, наприклад, по закупах і магазини. Тобто це просто невеличке містечко. Невеличке містечко. Ми проживали то в іншому місті. Да, і спасіба агенції, що нас та чешська агентура, вони нас на роботу возили і забирали. Ми самі не добиралися. Люди, які в Рокитанах проживають, вони там вже своїм ходом добираються, але це все близько. Немало важливий. Коли вас забирали, наприклад, якщо ви брали додаткові години, да? Ну, там відпрацювали 8 годин робочий день, і брали додаткові години, вас забирали? Ви там домовлялись з людьми, хто вас возить, це службовий транспорт? Так, службовий транспорт, значить, ти говориш куратору, які нас курірували, і якщо ти маєш надгодини, ти знаєш, що ти сьогодні будеш залишатися, ти ж рано їдеш, там чи обід їдеш, ти говориш водійові навіть, що мене не ждати після цієї зміни, бо я залишаюсь на 16-ку. Все, вони приїжджають, потім тебе забирають, ну ти залишаєшся ще на одну зміну, то по-любому автобус ходить, бо ж 3 зміни працює на заводі. А саме основне, то є куратор, який курірує, який підтримує з вами зв'язок, ти їм ставиш до відома, що у мене там сьогодні 16-ка, чи я буду працювати на вихідному. Тобто з цим питань немає. Вирішується, тобто без комунікації питань, на нормальному. Без всяких. Якщо ти працюєш, тебе везуть, після зміни тебе забирають. Таке ще питання. Мовний бар'єр. Були якісь у вас проблеми?
Дуже багато людей до нас звертаються, о, чеська мова, ми її не знаємо, ми в Польщі були, Польща, польська мова легша, а тут складніше. У вас були якісь проблеми? Нічого сложного немає. Чехи, вони розуміють українську мову. Дуже гарно розуміють. Основне правило, тільки не сильно швидко з ними говорити. Якщо ти говориш з ним швидко, він буде ва-ва-ва-ва. Ну і так само ми. Якщо чехи розмовляють повільно, можна все зрозуміти. Абсолютно все. Тобто, ну, нас проблем мовного бар'єру не було мовного бар'єру в нас ні в магазинах, ні на роботі, ну, спілкування не було. Це немаловажливо, тому що багато людей, ну, хто особливо перший раз їде, переживають, лякаються, як ми там будемо. Вас зустріли, так? Зустріли. Ми по приїзду, значить, ми як доїжджали вже до місця. Ну, водія автобуса ми питали, скільки нам ще там залишається їхати. І як він там вже сказав, що нам там залишилось 10-15, наприклад, кілометрів, так? Позвонили по тому номеру, що ви нам давали куратору, позвонили. І він україномовний був? Так, у нас була жінка, вона україномовна. І ми сказали, що ми там через 15-20 хвилин будемо вже на автовокзалі. Без питань. Приїхали на автовокзал, ще раз ми набираємо, що ми вже дійсно на місці. Ми брали у водія автобуса телефон, у нього чешська карточка. І ми їм зателефонували, що ми вже на місці. Хвилин 10-15 за нами приїхала автівка, все загрузили і розвезли нас вже людей, хто приїхали по місту проживання, хто тут не проживав. Таке ще питання. Стартові пакети ви купували чеські? Ні. Ви користувалися Wi-Fi? Ми користувалися Wi-Fi, так. Да. А телефонували по приїзду спочатку то з автобуса? Так, да, от іменно як ми тільки приїхали українським автобусом, ми їхали туди, да, і от ми в автобусі Wi-Fi дали знати, а по приїзду, то ми у водія автобуса, у нас водій попався, дав нам телефон, зателефонували з чешської карточки на чешську. Тобто там 3 місяці, в принципі, можна навіть можна обійтися, можна обійтися. Ні, були такі наші люди, які купували собі чешську цю карточку, і ставляли телефон, вони собі користувалися. У нас такої необхідності не було. Тут по місту проживання у нас був інтернет, тобто з домом, з Україною ми зв'язувалися через інтернет. А так, в принципі, і в плані роботи, наприклад, що якщо ой, да, телефон, телефон. Якщо ти їдеш на довший срок, то да, тоді краще купувати. Звичайно, ти не обійдеться вже без них. А так, як ми були на цих 3 місяці, тобто на роботі ти не користуєшся телефоном. У тебе немає просто навіть часу, щоб сидіти в тому інтернеті. А чого тут користуватися, ти приїхав заробити? Ну так, ціль зовсім інша. Ціль інша, а не посидіти в інтернеті на роботі. От і все. Дивіться, цей процес. Ви приїхали, вас поселили, так? Так. Як далі відбувалося? Ви пішли на медичний огляд, так? Так. Теж куратор назначає час. Вони говорять, що там, наприклад, в понеділок чи вівторок о 12 годині вони заїжджають. Ми самі ніде не ходимо. Вони приїжджають по кабінетах, і все це ставиться, перевіряється. Що в основному, на що акцентують увагу на медичному огляді? На медичному огляді флюорографія обов'язково вони роблять там свою. Навіть, якщо... До речі, зазначимо, що наша не підходить. Не підходить. Ні, навіть якщо ти привезеш свою, не підходить. Там у них в поліклініці вони роблять флюорографія, це обов'язково. А потім уже по направленню роботи, де ти маєш працювати, можуть перевірити зір, давлення, ну і такі загальні, питають, чи є алергічні реакції, чи немає, тобто, ну таке загальне в основному. Ну флюорографія – це обов'язково, на який би ти процес не попадав. Тести не складні, так, в принципі, були? Нічого абсолютно сложного немає, ну нічого. Якщо ти їдеш цілеспрямовано, ти їдеш на працю, ти їдеш працювати, ну нічого складного немає. Саме основне позитивний настрій. Це 100% всіх, хто їдуть в Чехію, повинні, ну, будь-яку країну повинні з собою обмати, тому що якщо не буде позитиву, то звичайно все буде сприйматись в негативному ключі, скажімо так. Коли ви вийшли, на який день ви вийшли на працю вже безпосередньо? Значить, на другий чи на третій день після приїзду. У нас так вийшло, що ми приїхали на вихідні іменно. Да, ми на вихідні приїхали, вихідні ми, щоб говорити, так відпочивали. В понеділок, да, ну, вихідні, в них не працюють поліклініки, нічого, лікарні ж теж так в основному не працюють, як і в нас усьому. Тільки чергові лікарі там все. Да, да. То в понеділок ми прийшли на медогляд, да, вівторок ми вже вийшли до праці.
заробітня платня вам платилась з першого дня, по година, що ви там прийшли дня, спочатку? З першого, от як нас привели на зміну, і от з першого дня вже почали зараховувати зарплатню погодинно. Якщо ти береш надгодини, це можливо брати надгодини, ну все ж там погодинно йде. Тобто, да, і по поводу, що з нами розчиталися, ніхто ніде нічого не обманув, ніяких виплата, вся. Чого вас запитую, багато людей, там, ми приїдемо там перший тиждень, другий, ми ж зрозуміло, що там, до речі, досвід у вас не вимагати. Ні. Зазначимо, що такий момент. А багато людей приїздять, вони думають, що там перший тиждень, другий ми будемо вчитися і від нас там будуть відраховувати щось, там, як стажування. Нічого. Ніхто нічого не відраховує. З першого дня, як став до праці, так тобі з першого дня і нараховується заробітна платня. Ще дуже великий плюс є, що да, є, в когось є можливість їхати туди з запасом, брати якусь суму грошей на перший час, а в когось і немає такої можливості. Людина реально може тут виложити останні гроші, щоб поїхати десь заробити. Що саме, ще знаєте, от іменно це дуже добре, що агентура чеська, вони дають аванс. Тобто ти можеш, пропрацювавши тиждень, вже тиждень пропрацювавши, ти можеш попросити аванс. І тобі дадуть цей аванс. Там в розмірі тисячі коронавців. Тисяча коронавців. Дивіться, якщо така ситуація, наприклад, там є бажання, ну не те, що бажання, обставини так склалися, що треба більше, є можливість більше попросити, наприклад? Є. Можна, так, в принципі, домовитися? Це можна домовитися, це ти йдеш собі в агентуру і з босом. Вирішуйте, домовляйтеся з цим проблемом. Він нормальний, класний такий мужчинка, можна домовитися. Ні, ну він реально, він входив в положення. Ну, і так, що теж, і знаєте, вони теж, я вам хочу сказати, вони знайшли дуже хороших собі партнерів там. Вони теж не обманюють. Так, як ось ви нам обіцяли, що будете брати над години, автобус буде дешевше коштувати. Да, воно дійсно таке. Якщо ти набираєш там, береш над години і відробляєш більшу частину цих, більше 200 годин, так, так, то проїзд автобуса половину ти оплачуєш, а не цілком. І все при тобі, коли ти приходиш получати заробітну платню, вони видають на місці, видає в них сам босс цієї агенції. Карток немає, там готівкою розраховується? Ні, готівкою. Картки тільки тим, хто їдуть вже на рік там, так. Ну, в цьому є і плюс, в принципі, тому що крайній розрахунок ви забираєте, да, коли да, їдете в Україну. Да, що да, там ніхто да, не доправляє вам да, через банк, хтось кидає. Ти не ждеш, поки тобі ти говориш, ти виїжджаєш там, наприклад, я через два дні вже буду виїжджати. Да? Ти приходиш собі, він тобі каже, на який день прийти, чи може в той самий день, що виїжджаєш, чи на день наперед. Питає, так, ти вже там відпрацювали на заводі, відпрацювали. Все, він повністю розчитується з тобою, ти нічого не чекаєш. По умовам праці, скажімо, Наталя, складно, не складно було фізично для дівчат, для жінок. Що ви скажете? Можна їхати працювати? Можна. Ну все залежить теж, хто по її на які процеси попаде. Угу. От і там багато цехів є. Є робота для мужчин, є робота для жінок. Тобто там теж вони людей розставляють на процеси, дивлячись, для чого ми проходимо там то медично, теж ж медогляд проходимо. Да? І вони ж теж дивляться, ага, чоловік, жінка, да? Ну, тобто, якщо чоловік 100 кг, вони його не поставлять на легкий процес, вони, звісно, поставлять його на тяжчий процес. А жінку не поставлять на тяжчий, а поставлять на легший процес. На цьому процесі ти працювала, я взагалі нічого тяжкого не маю. Взагалі, тобі показали, розказали і навчили все це робити. Якщо ти реально, якщо ти сам від себе зацікавлений, ти станеш і будеш робити. Ну тяжкого нічого немає. Тобто ви, в принципі, порекомендували дівчатам і жінкам їхати на автозавод? Да. Качесом, без да, проблем. Без проблем, без проблем. Ми навіть познайомилися там дуже з багатьма людьми, які працювали в інших цехах. І всі навіть в один голос говорили, що буде момент, тільки якщо буде можливість, повертаються назад. Багато у нас людей, в тому числі ви. І в тому числі да, я. Знову їдеш. Знову, да. І знову звернулася до вашої агенції по поводу оформлення анкети, страховки і всіх бумажних ділів. І це ми з вами вирішили. Дивіться, таке ще питання на рахунок фінансових витрат. Ще такий момент. Скільки орієнтовно приблизно десь потрібно, ну, умовно скажемо, скільки ви втратили, наприклад, на тиждень? Да, по мінімуму. Людина приїздить на один тиждень, скільки їй потрібно коштів мати? Тому що є різні відгуки. Є люди, які кажуть, там 50 євро вистачає на одну людину. Є, кажуть, люди, які там при
принципі, 50 – це дуже-дуже мало. Що ви скажете? Ну, опять же, виходячи з того, як людина, от, наприклад, привикла харчуватися, в чомусь може собі відмовити, в чомусь не може собі відмовити. В плані цін, там навіть є продукти, дешевше коштують, ніж у нас. Є якісь дорожче коштують, є якісь дешевше. Можна обрати. Коштують, да. Можна. На любий карман, як то кажуть, можна вибрати собі продукти. І, ну, опять же, залежить, я ж кажу, хто як привик. Хтось собі може відмовити в чомусь. От подумає, от я можу обійтись без шоколадки. Я, наприклад, без шоколаду можу жити. А є люди, які не можуть. От вони говорять, а я не можу, мені хоч маленьку, та треба з'їсти. Ну, якщо взяти в середньому, якщо на одну людину, то в тиждень, я не знаю, на 500 крон, це вже можна накупити і свіжого огірка, і помідори. Тобто, в принципі... Якщо ти не переборчу. 500 крон на тиждень? 500 крон на людину. Ну, аванс, тобто цього вистачає, що ви 1000 крон? Хватає. Вони дають аванс цих 1000 крон, і цих 1000 крон в тиждень, ну, з головою. Тяжко тим, хто курить. Немало можливо, так. В принципі, дивіться, ви відпрацювали, так? Попрацювали там 3 місяці. Відношення чехів в цьому плані, з майстрами там спілкування. Нічого. Такого ж, ну не було. Все робочі якісь такі, це робочі нюанси, робочі процеси, все. А так, щоб, наприклад, десь на лічносне, чи по, як там сказати, відносно якийсь расизм грав, чи що, ну, такого не було. Все нормально, тобто все цивілізовано. Все цивілізовано, все понятно. Тобто, якщо ти навіть до майстра звертаєшся, щось там спитати, чи щоб тобі щось розказали, чи підсказали, нема ніяких питань. Ну, нема питань. Тому я туди знову хочу поїхати. Ну, це найкращий аргумент. Чи хороша робота, чи сподобалась, чи не сподобалась, то знову туди їдете. Так, да, якщо ти будеш стояти і нічого не робити, то тебе ні один майстер не буде. І ти ніхто не буде тебе там тримати. Тобі скажуть спасибо. Ну, можна підходити, тобто за надгодини домовлятися, цих проблем немає. Можна. Якщо є робота, то тобі ніхто, скаже, не виходить. Ще й перейдуть і будуть питати, чи ти можеш вийти. Я зрозумів. Ну тепер, скажімо, такий немаловажливий аргумент. Фінанси, заробітня платня. Скажімо так, за 3 місяці, не будемо уточнювати, да, дані, за 3 місяці людина може нетто, скажімо, чистими на руки отримати 2000 євро заробити. Можу. Це реально? Це реально. Тобто якщо це вже там без витрат на харчування, на проживання? Можу. Проживання безкоштовно в вашому випадку було, да, але да. Без цих витрат, це реально? Можна. Якщо ти береш надгодини, ні, якщо їхати іменно на 8 години, то ні, трошки проблематично. Угу. А якщо ти будеш брати надгодини і не лінуватися, хоча б там ще виходити десь в суботу, в неділю, не треба 16, по 8 годин брати ці ще надгодини, реально. Реально, заробити реально. І все ж таки вертаємося до того, що все залежить від самої людини, хто скільки привик тратити. Можна, в принципі, всю заробітну платню. Можна потратити все, що заробив, а можна, звісно, десь собі може в чомусь і відмовити, зато ти заробив ці гроші, привіз їх додому. Добре, велике вам дякуємо за те, що надали нам інформацію. Ми з вами покроково пройшли повністю. Ми вдячні вам, Наталя, за те, що ви до нас звернулись. Звертайтесь в майбутньому ще, рекомендуйте, а ми будемо вам допомагати. Гарного дня, до побачення. Дякую.